Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити вам відео про обезцінення професійного спорту самими батьками. Як це відбувається, коли це відбувається і чому таке відбувається? Давайте будемо йти з самого початку. Коли батьки відводять свою дитину до професійного якогось кружку, до спорту, і ця дитина починає показувати спорт, чи вони всі групи починають їздити на змагання. Зараз батьки також їздять з дітьми на змаганнях. І це все спочатку круто, цікаво, захоплююче. І коли ще тренер каже: супер, у нас є надії, і багато хто починає підсаджувати на ці почуття. Які почуття? Супер, клас! Це дійсно класно, це гордість за дитину, це вкладені ваші всі ресурси, всі мається на увазі, це ваш час, це гроші, це сподівання, це багато чого, що ви вкладаєте. І ви віддаєте в дитину. І так важливо все ж таки приймати іноді позицію спостерігача в тому сенсі, що так, це спорт, я багато в нього вкладаю, тому що спорт потребує великого вкладу батьків на даний період, це дійсно правда. І іноді батьки починають настільки захоплюватися і бути в цьому процесі, що коли відбувається наступний етап підлітковий і результат може зупинятися, може бути плато. Плато – це коли результат не покращується деякий час і не просто місяць-два. Це може бути рік-два, і тут дуже важко це витримувати. Це витримати оцю фрустрацію. Фрустрація – це різне почуття, коли нам погано. І що відбувається? Батьки стикаються з тим, що вони самі не можуть фруструватися, вони самі не можуть це витримувати. І коли тренер починає брати іншу дитину, іншого підлітка в команду, в збірну і тому подібне, і тоді із-за того, що батьки настільки в цьому спорті занурені, занадто багато. Я всім батькам кажу, не забувайте, в першу чергу, ваше життя. А спорт завжди може закінчитися в будь-який день, тому що спорт в цілому, це шкідливо в тому сенсі, що ви завжди можете отримати травму, що хтось вам сказав, що саме ваша дитина буде переможцем. Коли вам тренер каже, в нас є надії, це дійсно просто надії і нічого більше. Ви можете сказати, от як багато батьків, які приходять на консультації, вони кажуть, ну як? А оці медалі і показують мені на стінку. Оля, а як же це? Батьки починають іноді виходити з реальності, що результати українські і результати світові – це велика різниця, неймовірна різниця, тим паче навіть зараз. Із-за того, що ви бачите якісну картинку, зараз це все робиться, от наші спортсмени перемогли, і супер, що це робиться, це класно, що святкується, нам показують переможців, але результати українські і результати світові – це велика різниця. Що відбувається? Батьки занадто сильно занурюються, неймовірно сильно занурюються. Іноді починають їздити на змагання, товаришувати з тренером. Я хочу все ж таки поділити. В аматорському спорті нормально товаришувати, кумовство з тренером, нормально, бо там дорослі люди, це не той рівень професіоналізму. Але коли ви починаєте товаришувати, ви вже очікуєте від тренера, що він зробить саме для вас щось більше. А це не так. Завдання тренера робити для всієї команди, для того, щоб обирати того спортсмена, який в цілому більше має здібності і показує результат, більше стресостійкий. І ви можете обіжатися, тому що, це ж як, це ж моя дитина. Але почну навіть не з цього. Почну з того, що коли ви занадто сильно вкладаєтесь, тут, по-перше, дуже важливо розуміти. Я зараз вкладаюся так багато, я маю на увазі більше емоційно. Чому? І здебільшого це починається ваша проекція чи ваш гачок. Давайте на прикладі скажу. Звертається батько сина і каже, тут в нас поперли результати, супер, клас, я хочу ще підключити психолога. Я кажу, а ваша дитина питала про психолога? Ваша дитина хоче до спортивного психолога? Він каже, ні, але він не розуміє, все так класно. І у батька дуже багато емоцій. Що виявляється? Виявляється, що перед нами 10-річний хлопчик. Для 10-річного хлопчика взагалі
взагалі не потрібен спортивний психолог. Батька в емоціях, батька там вже має цю 3-ю медаль чи 4-ту сина переможну, да, медаль. І батько вже підсів на ці емоції. Клас, мій син. Тобто така асоціація, якщо мій син переможець, то і я класний. Але це питання батьків, психологічне питання батьків. Це не означає, що ти класний. І батьки що? Вони бажають продовження банкету, раз я класний. Не тому, що вони погані, а тому, що в їх житті було багато знецінення, обезцінення, критики і тому подібне. Їх недооцінювали, і тому їм хочеться це добрати, але добрати не за рахунок себе, чи за рахунок того, що вони підуть і пропрацюють своє минуле, там якось все, що хочете. Будь ласка, психологів достатньо в нас зараз. За рахунок саме оцих перемог своєї дитини. І тоді дитина стає заручником. Я повинен весь час показувати результат. Це надмірний тиск. І не кожен з цим тиском взагалі справляється. І мало того, майже ніхто не справляється. Там вже результати йдуть чи не йдуть. А далі з 14 років вже... думка батьків, вона стає не настільки важливою, тому що йде все ж таки сепарація, хоч яка, погано, не погано, але вони відділяються і вони вже емоційно не так залежні. Вони з дитинства залежні, тому що дитинка без вас не зможе вижити. Як вона себе нагодує, де вона буде спати? А з 14 років трошечки вже легше, в тому сенсі, що тут є друзі, тут я більш-менш розумію життя, і вже ваша думка не настільки для них важлива. Але що відбувається? Ви все одно вкидаєте в вашу дитину цей внутрішній надмірний тиск. Так от, чого від такої зацікавленості батьків, від того, що я клас, все, що хочеш, екіпіровка, вперед, обіцянки тобі айфон після того, як ти виконаєш КМС, майстер спорту, все, ми побігли від такого обезцінювання. По-перше, із-за того, що у батьків нереальні очікування. Багато батьків не розуміють результатів. Вони не були професійними спортсменами, це нормально, це окей. І коли вони бачать, що їх дитина виграє чемпіонат міста, чемпіонат України, вони вже все. Вони королі, королеви з короною, і вони не розуміють, що іноді виграти чемпіонат України – це 100-й результат на чемпіонату світу. По-різному, вони цього не розуміють. Іноді, буває це достойний результат. Знову, ми з вами зараз не шкалюємо, це погано чи добре. Але батьки їм не пояснюють, а іноді вони не дивляться світові результати. А як далі? І вони головою, ми чемпіони. Да ви знаєте, хто мій син? Да ви знаєте, хто моя донька? І коли вони мені кажуть результати, так, окей, я в минулому плавчиха, я розумію результати по плаванню, але я завжди можу відкрити комп'ютер і подивитися телефон. Результати світові, результати Європи і побачити, як далеко від того, що є, тобто не в реальній картинці. Якщо моя дитина виграла чемпіонат міста чи чемпіонат України, всі танцюють, тренер повинен танцювати, психолога зараз купляємо, все, що далі? І оце нереалістичне очікування, замість спокою, що нормально, синочок, донечко, йдемо далі, тому що на цьому шляху буде багато перешкод, буде багато кризисів, буде зупинка результату, буде взагалі багато чого. І замість того, щоб набратися сил, терпіння, а не газувати в своїх емоціях, нереалістичних очікуваннях, на які ви навдягаєте на дитину, а результат рано чи пізно зупиняється. Чому зупиняється? Тому що у нас є наше здорове зростання м'язів. Здорове зростання м'язів – цей анаболізм здоровий до того моменту, коли спортсмен що зростає. Коли спортсмен вже вирос і йому 18-20 років, наші м'язи не зростають. І нам потрібно ще якісніше тренуватися, ще якісніше відноситись до свого відновлення, сну, їжі, як ми споживаємо інформацію до себе, багато чого, все, там вже інша йде робота, працювати з собою психологічно, це вже не дитинка, не підліток. І багато спортсменів, вони просто не знають, як це. І батьки навдягають це нереалістичне очікування. Тому дуже важливо, щоб ви могли сопоставляти реальність з
тим, що ви очікуєте, і запитувати себе, це моє очікування. Я бачу, що якщо моя дитина виграла, вона і далі буде вигравати. Да? Собі задати це запитання. І здебільшого батьки умовно умнічають, ні, я розумію. А коли ми працюємо в консультації, він каже, ну да, я думав, що так і будуть медалі. І от тут важливо, по-перше, поговорити з тренером, поговорити з якоюсь людиною, може проконсультуватися, яка була в цій отраслі, в цьому виді спорту, і подивитися на реальну ситуацію. Це не означає, що вам потрібно занизити в ваших очах вашу дитину і сказати, а ти бачив, який міровий результат? Ну зовсім ні. Це означає, щоб ви в емоціях були трошечки тиші. Не потрібно оцих фанфар, тому що дитина, вона розуміє, що все, далі я повинен бути тільки чемпіоном. І хтось мене запитає, що ж тут поганого? Поганого нічого. Але погано те, що ви вдягаєте, тобі важливо, ви так не кажете, але емоційно ви це перекладаєте на вашу дитину. І в цілому ваша дитина вчиться не витримувати, тому що на неї візьміть, будь ласка, по 20 кілограм мішки з чимось, не знаю, з картоплею, з камінцями і потягніть. Кожному з нас рано чи пізно стане дуже важко, навіть дорослої людині. Далі, що відбувається у батьків? Психологічний захист від болю. Коли їх дитина починає програвати, вони самі не вміють це проживати. Не тому, що вони погані, а тому, що в них самих не був досвід. Здоровий досвід проживання болі. Здоровий досвід проживання болі ще й називається фрустрація. Це коли поруч з вами є ваші батьки чи хтось для вас важливий, хто вам пояснить, що відбувається, що сталося, хто скаже з тобою все добре, незважаючи на те, що ти зараз отримав 2, незважаючи на те, що ти розбив мені віконця. У мене була ситуація, коли я була тренером, моя група дітей, вони гралися в футбол біля басейна. Вони чекають тренера, вони прийшли зі школи, вони там всі граються. І один хлопчик, коли вони гралися, розбіжав, там йому дали пас, і він цим м'ячиком, він його штовхає ногою і потрапляє в вікно, яке вибиває. Ніхто там взагалі не постраждав, все окей. Але там адміністратор підняла таке, коли я прийшла там десь без 15:03, в 3 години в нас тренування, цей хлопець отакий був, отакий все. І ця адміністраторка кричала, я кажу, так, стоп, це моя дитина, так дуже громко, гучно зупинити це. Що сталося? Я бачу, цей хлопець переляканий. Да він таке зробив. Я кажу, стоп. Спочатку взагалі обійняла цього хлопця, бо що це таке взагалі? Ніхто не постраждав, все окей. Я говорю, сонечко, іди до мене, от прям його так. І говорю, а ви, будь ласка, ми з вами зараз підемо в басейн, ви не маєте права кричати на мою дитину, це моя дитина, і я буду відповідати за мою дитину. Повертаюся до моєї сонечки, кажу, сонечка, заспокіємося, почекай мене, будь ласка, тут з хлопцями, і ми заходимо в басейн, ви спокійно чекаєте мене, я розберуся і прийду. Все окей, а він дрожить. І коли я його захищаю, він такий, він видихає. Давайте уявимо, ми дзвонимо батькам, їх накручуємо, тренер накручує. Що з психікою цієї дитини відбувається? Здрасте, травма. Отак народжується травма. Травма народжується не від самої події. Травма народжується від того, як цю подію далі сприймає психіка. І коли б на цього хлопця ми б всі скинули всіх вовків, тут в нас і була би травма. Коли я потім вже поговорила з адміністратором, звісно, ми знайдемо гроші відремонтувати це взагалі там, це вікно. Нічого страшного не прийшло. Я завела своїх дітей до залу, спокійно, все окей. Тут нема площадки, вони діти, вони мають бігати. Здорова дитина має бігати. Це здорова психіка дитини. Здорова дитина не має сидіти. Тоді це не здорова дитина. Тоді, будь ласка, до психіатра, бігом прям до дитячого психіатра. Здорова дитина повинна весь час рухатися, гратися, щось шукати. Вона незручна.
І я завела до залу, я спокійно кажу, все окей, сонечки. Ми подзвонили батькам, все пояснили. Батьки також прийшли, я говорю, будь ласка, не чіпайте дитину, у вас класна дитина, класний мальчик, все. А от, ну, там небагато тих грошей у нас у всіх було, ми там всі, до речі, ще і скинулися, всі інші батьки скинулися на це вікно, всі скинулися, там ну, копійки нам все вийшло. І стоять ці копійки травми цієї дитини. До чого я це кажу? Коли в нас є досвід здорового проживання фрустрації, здорового проживання болі, ми цей досвід можемо дати нашим дітям. Коли в нас його нема, тоді це не означає, що ми от зараз обговорюємо, у вас батьки погані, там щось таке. На жаль, в нас нема такого досвіду. Але коли ми дорослі люди, в нас є що? В нас є сили вчитися, якщо ми щось не знаємо. Так от, що відбувається з батьками спортсменів? Коли вони самі не отримали здоровий досвід фрустрації, наприклад, вони принесли двойку, вони щось зламали, і батьки кричать, тому що воно того не стоїть. Зламана кружка, зламане там щось ще неважливо, воно того взагалі не стоїть. І батьки починають сварити, критикувати, кричати. І тоді дитина не проживає по-здоровому біль. Вона що робить? Захисні механізми витісняє цю біль. І далі починає також критикувати. Щось пішло не так, так як свої батьки робити. Що відбувається? Коли такі батьки не отримали свій здоровий досвід фрустрації, вони не можуть самі прожити, коли в їх дитини не зростають результати. Коли плато, коли потрібно перетерпіти, коли потрібно пошукати в собі. От зараз я веду програму «Психологічна покрокова підготовка до змагань». Вона починається з контракту з собою. Візьми свою відповідальність. І як ти навпаки її скидаєш, чи забуваєш, чи не бачиш. І от тому з цього все починається. Візьми свою відповідальність за свій результат. Да, в тебе є тренер, він може бути поганим, добрим, неважливо. А що я? Як я впливаю на результат? Що я роблю це, чи не роблю і тому подібне. Так от що відбувається? Коли підліток зупиняється в результаті і, звісно, проживається дуже боляче. Це професійний спорт, це неможливо не проживати, та мені все одно це ЗОЖ. В професійному спорті не може бути все одно, в професійному спорті боляче. І тоді що відбувається? Батьки не вміють фруструватися самі по-здоровому, вони не можуть це прожити. Я не можу допомогти своїй дитині, а ви в цілому можете допомогти своїй дитині тим, що підтримати свою дитину, а за нею проплисти, пробіжати, щось ще. Да, ви не можете, це правда. Але так ваша дитина зростає. На фрустрації, здоровій фрустрації ми зростаємо. Чому багато спортсменів, олімпійців, вони кажуть, да в мене був більший урок, коли я програвав. На фрустрації. Не тому, що просто багато спортсменів не вміють робити висновки після перемоги. Після перемоги ми такі, клас, все супер. Але саме після перемоги також потрібно робити підсумки, яким я був, як я підходив до змагань. І багато чого. Це сліпок того, що важливо взяти, добрий, класний сліпок і нести далі. Да? От знову ж входити в цей стан. Але що ми робимо? Ми робимо аналіз тільки тоді, коли ми там програємо. Окей, зараз трошки не про аналіз, зараз про інше. Про те, що батьки самі не вміють фруструватися, вони хочуть якось допомогти, а допомогти так, як вони вміють, через якусь дію вони не можуть. Тоді можна через критику, через що. І тоді, не вміючи фруструватися, батьки починають знецінювати процес тренерський, починають шукати нового тренера. Іноді, це потрібно в різні ситуації, я не знаю, а іноді просто робити із тренера винного. І вони починають звинувачувати систему, країну, тренера, а в нас нема спортивного психолога, там от десь є. Чому? Тому що вони не можуть прожити біль того, що я не можу допомогти своїй дитині. Але вам і не потрібно допомагати так, як ви бачите. Вам потрібно підтримувати і показувати, що в професійному спорті неможливо весь час зростати. Іноді буває таке плато, і ми з тобою це пройдемо. Давай подивимось, де ти більш якісно можеш підійти до процесу в будь-якому варіанті фізіологічного, спати, їсти, психологічного, що потрібно тобі, опанувати, які інші навички, і тренувальному процесі. Давай подивимося разом і будемо це робити краще.
Все, що ви можете допомогти, і це велика допомога. Але якщо ви самі не можете фруструватися по-здоровому, то ви почнете чи критикувати вашу дитину, чи обесцінювати систему тренера, психологів і тому подібне. Далі, проекція власної нереалізованості. Що це таке? Часто батьки несвідомо, є така проекція своєї нездійсненої мрії на дітей. Хочу сказати зараз, що цього набагато менше, чим було взагалі колись. Але несвідомо це вмикається. Коли ми хотіли поступити в один інститут, нам не дали. Коли ми мріяли про те, що я колись стану там відомим співачкою, може якимось ще. Це не пов'язано зі спортом, але не стали. І коли зростають результати у вашої дитини, несвідомо, там є крупиці, маленькі крупиці того, що клас, зато ти станеш. І знаєте, там є здорова частина. От коли приходять такі батьки, вони кажуть, я винен, стоп, не треба. Тут же ж є здорова частина, що ви як мама бажаєте для своєї дитини найкращого. Що тут поганого, що ви хочете, щоб ваша дитина стала олімпійським чемпіоном? Покажіть мені, де тут, що тут поганого? Хто хоче, щоб його дитина стала алкоголіком чи щось таке? Ніхто. Тому давайте будемо дивитися на здорову частину, на це зерно і її не критикувати. Але інше є, що там є і моє бажання. От давайте ми його відокремимо, от сюди на поличку здорове бажання мами чи папи, щоб у моєї дитини все склалося. А на іншу поличку поставимо, що мені боляче, коли він чи вона не показує результат. Я якби ж то проживаю свою нереалізованість, якби ж то це я не можу. І от тут важливо відокремити, і я таких батьків спонукаю візьміть одну консультацію у будь-якого психолога, будь ласка, візьміть, вам швидше буде це пропрацювати на 1-2 консультаціях, ніж ви оцю кашу будете все одно несвідомо нести своїм дітям, і ви так робите і собі гірше, і вам якось погано, і вони це відчувають, і ой, мама, я пішов до друзів, і починають закриватися від вас, ваш контакт рветься, і це дуже печально, до речі. Тому, якщо ви помітили, що вам дуже боляче від його програшів, сходіть краще до психолога. Ви, як мама, можете читати, співчувати, не зростає результат. Таке буває, правда. Але якщо у вас підіймаються емоції, гнів, розчарування, злість на тренера, злість на вашу дитину, це ваші проекції. І тут потрібно все ж таки розбиратися, що ваше. Розберетесь, будь ласка, це вам буде набагато дешевше навіть, чим носити оце все внутрішньо в собі. Четверте, невміння витримувати безумовно любов до дитини. Класно витримувати безумовну любов до дитини до 1-2 років. Класно. А все ж таки далі, коли ми так багато вкладаємо в своїх дітей, лягай спати, купляємо, нам потрібно на це працювати. Кожен батьки вкладають в свою дитину. І тоді відбувається те, що з часом може бути таке, що ми починаємо приймати наших дітей, коли все ж таки в них йде все добре. І коли в них щось не відбувається, ми такі, знову я повертаюся до того, що ми тут не вміємо проживати свою біль, фрустрацію, що як я бачив, що моя дитина буде справлятися, вона не справляється. Прожити те, що моя дитина – це окрема особистість, окрема, вона не повинна справлятися так, як ви вирішили, що вона буде справлятися. От просто прожити цю втрату. Втрату чого? Не дитини, втрату того, що я очікував, що моя дитина буде якісніше справлятися зі стресами, з програшами. Це моє очікування. І навчитися приймати свою дитину, безумовно, що ми з татом по-іншому стрес проносимо. Ми більш стресостійкі, ніж наша дитина. Це не погано, не добре. І це не означає, що такі діти також можуть стати олімпійськими чемпіонами. Але це важливо признати. Далі. Порівняння та соціальний тиск. Звісно, коли ми бачимо, коли виставляють сторіс, фоточки, мами, а мій став чемпіоном, а мій побив рекорд, чи щось таке. От тут йде порівняння. І внутрішньо оце підсилює розчарування батьків, з яким вони не знають, як справлятися.
Ну і шосте – це відсутність глибокого розуміння спорту. От розуміння взагалі, як це відбувається, що таке професійний спорт. Це нормально, тому що батьки, наприклад, якщо вони не професійні спортсмени, вони не розуміють. Та навіть я бачила і професійних спортсменів, які там в Радянському Союзі займали, чи раніше. Дивіться, спорт весь час змінюється. І іноді вони вдягають те, що вже такого вже немає. Та зараз інші діти, зараз по-іншому займаються, зараз все по-іншому. І що тут потрібно? Тут потрібно розуміння, да, щоб все ж таки більшість психологів працювала, розповідала з батьками, розповідала цей процес. Ну і що в цьому всьому, да, всі шість причин. Саме найгірше від того, що я почала, з того, що батьки починають, вони зацікавлені, вони віддають, вони їздять на змагання. А коли оце все відбувається, непорозуміння, зупиняється результат, конфлікти з тренером і тому подібне, вони самі не знають, як з цим справлятися. Далі їх підліток каже, все, мама, не чіпай мене. І через деякий час, коли їх підліток приходить і каже, я покидаю спорт, я більше не хочу, батьки переходять від того, що вони так були там в цьому зацікавлені, до іншої сторони, знаєте, така амбівалентність. Амбівалентність – це холодно, дуже гаряче. Да? Спробуйте таку ванну собі зробити, ви не зможете довго бути в ванні зі льдом, чи довго бути в гарячій, буде ожог. Оце амбівалентність така. От батьки переходять до цієї амбівалентності між тим, вау, все віддам за результат, до, ой, ну що там робити? Там всі, знаєте, дорослі потім всі на допінгу. А тренер взагалі почав, скатився на дно. А система, да разве можна в Україні взагалі показати результати? Систему подивись. За кордоном працюють психологи спортивні з нашим. Як в цій системі буде? Ні. Ми краще будемо вчитися, хоча їх дитина і не вчиться. Але це, знаєте, для всіх інших. Обезцінити цей процес, тому що вони не можуть признати свою втрату. Спочатку моя втрата – це що? Це не про дитину. Моя втрата – це я сподівалася, чи сподівався, що мій син чи моя донька стануть чемпіонами. А тут мої очікування не збуваються. Признати свою втрату. Далі дати собі дозвіл відплакати цю втрату. Відплакати цю надію. Це, знаєте, як вам кажуть, робота вашої мечти. Все, ви пройшли співбесіду, все, це ваше, класна зарплатня, все, ви виходите перший день, а вам кажуть, вибачте, тут Маша, Маша більше може, чи Петя, Вася, не Майкл, взагалі не важливо. Вибачте, дякую вам за все, дякую, що приходили 10 тисяч співбесід, дякую, до побачення. Що з вами буде? Звісно, шок, звісно, втрата і багато чого. І злість в тому тим паче. Так от, ви втратили? Проживіть свою втрату. Не треба, якщо ви обезцінюєте все, то в цілому ви не прожили цю втрату, і ви так з цим залишилися, з цими какашками внутрішніми. Проживіть цю втрату. Я очікувала, що мій син чи моя донька будуть займатися там до 25. Вони стануть олімпійськими чемпіонами. Все для цього в нас складалося і було. Но от так вийшло. Далі дайте собі дозвіл відгарювати цю втрату. Тому що ми можемо поставити крапку і спокійно піти далі тільки тоді, коли ми можемо щось відгарювати. Все, цього більше нема. Моя дитина вирішила покинути спорт. Все. Хтось зараз каже, потрібно боротися, потрібно до кінця. Тут кожна ситуація, зараз я це не буду розбирати, потрібно кожну ситуацію розбирати. Де потрібно, а де не потрібно боротися до кінця. Проживіть цю втрату, видихнете, що так, я дозволяю собі зараз горювати, печалитися. Мені боляче, повірте, це пройде, це не буде у вас, я не знаю, скільки місяць, ви не будете в такому стані. Але коли ви все розумієте, я втратила надію. Моя дитина тут не при чому, бо моя дитина – це окрема особистість, яка має право обирати, йти цим шляхом далі чи не йти. І вона має на це право.
прожити втрату, відгорювати, далі йде печаль. Печаль, от саме на печалі ми вже і виходимо, ми ставимо крапку, що да, так, як я хотів, не вийшло. І тоді ви відокремуєтесь від вашої дитини в гарному сенсі, від системи цього виду спорту, і ви можете побачити, але моя дитина все одно залишається моєю дитиною, я все одно вірю в неї, люблю її, навіть якщо я мої надії зараз сподіванки, надії вони не вийшли так, як я хотів. Але моя дитина віддалі йде. Я вчуся довіряти тому, що обирає моя дитина. І тоді водночас вам не потрібно обесцінювати систему, обесцінювати тренера, обесцінювати психологів. Чому? Давайте так, спортивної психології, от я завжди всім батькам кажу, от з ким я працюю, кому в мене є лекції по спортивна психологія для батьків, це все, куди ви увійшли, все, що пов'язане з конкуренцією, високою конкуренцією, а професійний спорт – це висока конкуренція, це все несправедливо. Ваша кар'єра може закінчитися в будь-який день. Не в 25, не в 30, не в 20, в будь-який день. І це важливо прийняти. Я в тому місці, де небезпечно. Це правда, хтось вийде переможцем, хтось не вийде. І тоді наше завдання зробити цей шлях якомога більш психологічно здоровим, набратися багато навичок, які будуть далі працювати в житті. Навички, я маю на увазі дітям, і стресостійкість, і вміння вистоювати, незважаючи не на що, дисципліна, багато чого, завдяки чому вони потім стануть, я кажу, ви в житті можете стати олімпійським чемпіоном, якщо ви перенесете ці навички на життя, ці навички, які ви відпрацювали в спорті. Це круто, саме спорт так тренує, саме спорт. Хто вас ще навчить дисципліні? Дисципліна – це коли ви встали в 6 ранку і пішли на тренування. Це вже дисципліна. Нема більше нічого, щоб от так навчила дитину дисципліни, ніж професійний спорт. І от наше завдання – зробити все якомога по-здоровому і психологічно, і фізично. А не тоді, коли нема результату, ми все обезцінили, ми все кинули, ми кинули цю дитину, то багато цієї мами, то взагалі, коли я питаю підлітків, я кажу, а з ким ти можеш поговорити? Вони кажуть, нема з ким. Я кажу, як так? Тут і мама, і папа, вони прям були зацікавленими, а тут нема з ким. Я кажу, нема з ким. Оце із-за того, що батьки не прожили, батьки не відпустили, батьки обіжаються на свою дитину, як ти міг не покращити результат, чи на тренера. І от тоді у нас виходить така ситуація. Здебільшого, що я тут бачу? Я тут бачу, що потрібно прям масово робити такі лекції для батьків, розуміння професійного спорту, як вони можуть підтримати, яка поведінка така означає стоп, баста, коли мені потрібно до мого психолога біжати, будь-якого. У нас багато класних психологів, щоб просто так, де моє, а де моя дитина, це не моє продовження, це окрема особистість. І тоді в нас буде більш здоровий спорт, більш здорова система, тому що сама система професійного спорту – це не тільки Госкомспорт України, це ви батьки, ми психологи, тренера і спортсмени. Це все єдине. Не може бути таке, що ви там змінитесь, хтось інший, а ми ні. Ми всі єдина система, ми всі, із нас всіх складається професійний спорт. Тому бережіть себе, вчитися відпускати, проживати, фруструватися по-здоровому. І так ви дасте більш своїм дітям. Бувайте!